медичну допомогу надали? Чого? Медицинскую помощь. Ну, перевязали, так чуть. Нихуя себе бинт потратили. Вот, это кушай, держи. Держи. Ебал, мы ще не обижаем, блядь. Все, отдыхай. Короче, люди українці, дивіться на цього доктора. Він мені обіцяв, що буде всіх їх різти, всіх їх бивати. Но зараз він надає першу медичну допомогу. Молодець. Док, помахай. Легенда. Своїх спасай і цих, блядь. Не знаю, наші, блядь. Thank you.